18-19 вересня Тячів святкував 692-гу річницю із часу першої документальної згадки про місто. Для мешканців та гостей Тячева міська рада підготувала насичену та яскраву програму. Свято урочисто відкрили на площі Поштовій хліб, сіль для поважних гостей, делегатів із міст-побратимів Тячева, представників генконсульств Угорщини у містах Берегово та Ужгород, консульства Румунії у Солотвині. Громадою з днем міста вітав тячівський міський голова Іван Ковач. Ми разом з вами розбудовуємо це місто. Ми разом з вами хочемо, щоб комфортно в ньому проживав і пенсіонер, і учень школи, і міліціонер, і підприємець, і той, хто хліб пече, і той, хто вчить, і той, хто лікує. З вітаннями на адресу Тячева і його мешканців виступили делегати із міст-побратимів Буча, Україна, Анатолій Федорук, віцемер міста Негрищ, ОАШ Румунія, Іон Константин Фаня, очільники Тячівської РДА Тімура Вєрін та районної ради Юрій Барінде. Бажаю всім здоров'я, успіхів, процвітання, бо за результатами першого півріччя 2021 року Тячівська громада вийшла серед переможців громад по всій Україні. Чимало тячівців за вагомий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток краю, активну громадську діяльність були відзначені грамотами та подяками. Звання «Почесний громадянин міста Тячів» отримав перший заступник гендиректора товариства з обмеженою відповідальністю авіакомпанія «Азур Ейр Україна» Анатолій Бенца. В першу чергу хочеться подякувати громаді за таку високу оцінку моєї діяльності. Традиційно вшанували найстарші подружні пари, які прожили у мирі та злагоді вже більше 60 років, наймолодшого і найстарших жительок Тячева. Це 96-річна Ніна Путченко, Параска Куцин, Лідія Гайналій та Ганна Бедей, яким по 94 роки. До вітань долучився народний депутат Василь Петьовка, їм усім вручили пам'ятні подарунки. Я дуже благодарна йому. І дай йому здоров'я, щастя. Дводенна програма свята була надзвичайно насиченою та цікавою. На тячівців та гостей міста чекали чимало спортивних, культурних заходів, тематичних локацій, виставок, майстер-класів, конкурсів та шоу, а також гала-концерт за участі гуртів «Чаламада», «Рокаш», симфонічного рок-оркестру «Бревіс» та легендарного грузинського співака і актора Вахтанга Кікабідзе. Буквально зараз в ці хвилини проходить у нас міжнародний турнір з гандболу, на якому є представники команди з міста-побратима Румунії Негрещ ОАШ. У нас зараз проходить паралельно міні-турніри з настільного тенісу, це по спортивному, велозаїзд, футбольні турніри. Можемо похвалитися цього року дуже цікавою локацією, яка називається «Містечко майстрів», в якій буде представлено багато робіт, художніх робіт дитячих та аматорів художнього образотворчого мистецтва. Святкували городяни та гості міста із гарним настроєм, бажаючи Тячеву і тячівцям процвітання та усіх гараздів. Дуже все гарно, дуже всі святкові, гарні, урочисті. Я всіх вітаю тячівців, щоб були здоров'я, мир, щоб був у всьому світі. Дуже мені подобається, єдине трошки дощ, а так все супер, все прекрасно, всім гарно відпочити і посвяткувати процвітання і надалі так тримати. Дуже гарно, урочисто, дуже багато гостей, яскраво. І дякуємо, що ще погода посприяла нашому святу. Гарного майбутнього, ще багато років економічної зросту. Наступного дня у рамках святкування Дня міста у Тячеві відзначили традиційне угорське національне свято збору врожаю. Детальніше про це колоритне дійство дивіться у підсумковій програмі тижня «7 днів».